Закон про так зване нульове розмитнення автомобілів уже набрав чинності. Президент Володимир Зеленський напередодні його підписав і чи не одразу документ опублікували. Відтак, на період дії воєнного стану громадяни України звільняються від сплати в'їзного мита, ПДВ та акцизу. Як пояснили самі митники, мова не про відтермінування митних платежів, а повне звільнення від них. Такі пільги стосуються не тільки легкових автівок, а й мотоциклів, вантажних автомобілів і навіть автобусів. Вони зараз будуть розмитнюватися безпосередньо в пункті пропуску, там, де вони будуть перетинати державний кордон. Під час перетину державного кордону будуть заявляти автівку в режимі імпорту і не будуть сплачувати при цьому митних платежів. Потім вони довезуть її, цю автівку, до місця свого проживання, знайдуть найближчий сервісний центр МВС і зареєструють її відповідно до чинного українського законодавства. Уже у процесі реєстрації необхідно буде сплатити податок у пенсійний фонд за першу реєстрацію, а це від 3 до 5% вартості автомобіля, ну і заплатити за номерні знаки і послуги сервісного центру. Як зазначають, процедура розмитнення буде без перевірки митної вартості, а ось скільки автівок можна буде пільгово привезти, так би мовити, в одні руки. Наразі обмежень немає. Проте, як каже Валентина Черниш, є вимоги до екологічного стандарту автівки. Якщо це легковий автомобіль, то не нижче Євро-2, і треба буде проводити сертифікацію. Якщо це вантажний автомобіль, то не нижче Євро-5. Можна буде пригнати, продати і пригнати ще одну. З того, як ми читаємо закон, можливо, будуть ще якісь підзаконні акти, тому що законом надано багато можливостей для Кабінету міністрів регулювати певні списки, і законом надано в тому числі і митниці, мається на увазі державній митній службі. Можливо, будуть якісь інші роз'яснення. Станом на зараз у законі немає обмеження щодо кількості автомобілів, яка одна людина може привезти.